українські друзі. Це ще не все, а вони підготували щось масштабніше. Тому прошу оплески для рицаря Бориса, який зараз бере мікрофон в свої руки. І зараз буде щось дуже цікаве вам показувати. Будь ласка. Я не ведаю, як на Україні, але в Білорусі заховалися вельми моцні рицарські традиції. Яшчэ, напевно, з 12-го хіраней стагоддзя білоруси славилися своїм рицарством. Тому зараз ми поглянемо, як все ж таки виглядає тут, на українській землі, ситуація, і ці не перевелися ще мужні, моцні рицари, які готові оборонити нашу сім'ю молодую. Молодая сім'я, вам потрібні оборонці, сябри, які готові завжди стати на оборону? Треба? Говорить, треба. Значить, треба все ж таки це зробити. Я думав, відмінити рицарський турнір чи ні, чи не переходить на эту кровопролитную боротьбу, ну, мабуть, це відбудеться. Ну що ж, напевно, нам треба команда українців і команда білорусів. Запрошуються хлопці, моцні, дуже, які готові показати свою рицарську славу з українського боку. Виходьте, коли ласка, вельми цікаво буде назирати. Покуль я не визиваю, покуль є рицарі в українській землі. Ці нема. Так, казаки. Ну тоді буде сьогодні рицарський турнір супротив казаков. Ви думайте, українці, а я поки що проекспериментую на своїх суайчинниках. Итак, так, это будет, все будет. Не думайте, что будет международная ворожнеча и так далее, это все заборонено. Белорусскую команду запрошаю на сцену. З нашого боку, напевно, ну, у нас не так шмат хлопців, як ви ведаєте, Білорусь, вона така народна країна, в основному дівчата, тому, коли ласка, шановні рицарі з білоруського війська, Артем, Арсен, Євген Зубович, Борис Горбачевський, ну і що ж, когось нам не хапає. Виходьте, коли ласка, рицарі. Рицар сребного відельця так само виходить. Но нам треба 6 чоловік, 6. Максим Казаревич дотерміново списався. Так, мені тут показують, але є спочатку Юрась Бачище, звісно, керівник нашого рицарського отряду, невеликого, але багатоповажного. Коли ласка, ну що ж, Ярослав, для церкви Ян Продвєстник, ти можеш це зробити? Ласка. Выходит пастор Ярослав, тому украинцам придется не солодко. Коли ласка, кто выходит? Хлопцы молодые, разумные, пригожие, кто больше посмагаться и показать свою силу и рост. Коли ласка, вот рыцарь Йос. Еще кто? 6 человек. Выходите? Синий рыцарь Йос. Кто еще? Коли ласка, выходите? Вы выходите. Коли ласка, Йос 3. Еще 3 треба рыцаря. Оборонись. Годність нашої батьківщини. Виходите. 4 рицарі. Хто ще? Я ушел. Ого, вот это выход. И что, еще один человек. Витаем воплесками эту команду. Я не тут. Значит, зараз буде вельми складане задание, которое не кожна рицарська команда здолає зробити. Найперш, я хочу так, вам треба придумати назву своєї команди і девіз. Можете хвилину порозмовляти поміж собою і вирішити, а ми з вами поки що поговоримо про рицарські якості. Ви ведаєте вогонь, хто такі рицари? Які у рицарів бувають якості, там, заповіти, хто-нибудь може мені назвати? Тут ніхто не ведає нічого про рицарів. Що ви кажете? Сміли тут кажуть. Які ще рицарські якості? Отдані батьківщині. Які в Україні якості рицарські? Отважні, добрі, видатні. Перемога от Господа, конечно. Ну, рыцарские заповеты в разных краинах, в разные часы были разные, але быть верным христианином, оборонять церкву и Евангелие, это стандартные, самое первое, напевно, рыцарские заповеты, які наши удельники, я впевнений, что виконують. Так, ну у нас тут в Українській Верховній Раді відбувається дуже серйозна дискусія на назви команди.
Белорусский парламент живет криху тишей, тому тут дебаты меньше отбываются. Ну что ж, команды, все вы готовы, скажите? Готовые команды, так? Кто у вас капитан, скажите? Но мне надо тяжко помяж выбор. Борис Горбачевский, конечно. Итак, ваша назва команды, что вы там надумали? Неужели вы будете называться Литвинами? Привет, мы называемся Литвинска Сич. Литвинка Скосич. Витаем Литвинску Сич! Готовы за команду! Так, ну и кто ж капитан тут у нас народ украинцев, мужних хлопців? Он не может скрываться, я уже выпрыгиваю сюда наверх. Калиласка, як называется ваша команда? Давайте раз, два, три. Колобок! Поиск эта команда украинская рада не дарма збирається на свои посаджения. Колобок, конечно. Это вельми в стиле украинского парламентаризму. Ну что ж, але нам для рыцарского турнира, для первого конкурса потребны судьи. Судьи не будут лечить, значит, кто выиграл, а они просто будут запоминать колькость баллов каждой команды. Есть такие люди, которые готовы постоять тут, посудить, поглядеть. Коли нема, то я, в принципе, могу их сам обрать. Может, есть кто-нибудь. Да? Ну давайте, это выдатные судьи, они сенс вашей праці буде у тим, як запам'ятати, хто больше, але за вами стоїть вельми важне рішення. Ну що ж, перший конкурс, як не діва, він розумовий. Вам прийдеться не тільки напружити свої руки, ноги, тулови, але і голови. Може бути, хтось з рицарів, з рицарських команд не назове головного суперника соправного рицаря. Кто головный ворог рыцаря? Дракон, ура! Справді, перший конкурс называется Дракон. И пусть вам, Калиласка, литеры отповедные к этому слову. Можно музыку зробить, в принципе, криху громче. Так, если я забылся, самое головное правило рыцарской команды, вам треба собрать назад гэты лидеры в одно место, сберите Калиласки назад. Рыцарский турнир криху заблытался на самом початку. Вибачайте, я просто вельми долго ехал з Мінську и заехал в придорожную корчму, там у меня криху запудрили голову. Значит, вам треба что зробить? Вам треба различиться на перші другі. Другі. Перші. Другі. Так? Все правильно. Так, треба лидера собрать назад. Собрать, да. Это помолочка отбылась в нашем рыцарском споборництве. Теперь первые номеры збираються тут, а другие номеры збираються тут. Нежданка. Рыцар ніколи не ведає, що його буде чекати. Во всіх є лідери? Лідери є. Ну, як ви вже зрозуміли, ми роздаємо нашим годним, розумним, молодим. У вас лишняя литера? А кто зараз? Ее можно переворачивать? Это круто. Соправные рыцари завсёды так робили. Итак, значит, задание такое. Наши рыцари зараз будут показывать вельми моцные свои разумовые махчимости. Я буду загадывать загадку. Я специально так заробил, как в каждой команде были и белорусы, и украинцы, и по-ровному. Вот как слово все были зрозумелые. І вони будуть стати у шерах таким чином, щоб слово було зрозуміле нам з вами і ми змогли прочитати. Але не всі лідери вам потребуються, тому некоторым мощным рыцарям при закутках отскочите, легче. Давайте попробуем. Ви зрозуміли, чим правильно? Так, треба скласти слово. Я буду називати слово на білоруській мові, ніякої русської мови тут не буде сьогодні. Вот, коли вы не верите, что слово означает, спытайте у белорусов. Итак,
Are you ready? Ви готові? Можемо привітати наших шановних рицарів оплесками. Зараз я не можу стратити свою голову в этом конкурсе и пролить кровь. Итак, первая в этом конкурсе загадка это... Так, молодые, вы можете запоминать, кто сколько больше слов склал и назовите тормозцы. Итак, первое слово это домик для мышки. Вот это сложно. Итак, кто будет первый? Кто? Так, первая команда есть, другая команда не ведает, как пишется это слово. На самом деле слово называлось норка. Ни одна команда не склала это слово и выбываем с конкурса. Жартую. Ну что ж, будем решить этот раунд тренировок. Все готовы вы до другого раунда? Молодые судьи, готовы? Давайте привітаємо наших шановних рицарів, тому що вони вот без вашей підтримки не можуть знать. Так, а тут команда склеїться. Ну що ж, другое слово. Другое слово – это шерах поколенняў, які походять от одного продка. Шерах поколенняў от одного продка. Думаем. Итак, напруженный момент, удар поворота, гол! Дякую велике. Ну что ж, 1 балл залишиваем. Ваши цукерки вам наличиваются на международный рахунок. Ярослав, что здарилося? Як так? Понятно. Рот. Это то, что шляхетные роды в Беларуси завсёды подтрымливали один одного. Ну что ж, наступное слово. Коли он живый, то он зеленый, а коли его зваришь, он становится червоным. Думайте. Так, хто був перший, я прослухав, тут займався дитячими маленькими рицарями? Зрозуміло, это уже их не другие баллы. Да, ну вы записывайте. Итак, наступное слово. Это подарунок альбо талент. Подарунок альбо талент. Есть разные тлумачения. Подарунок альбо талент. Подарунок чи талент. Хто ж это зробить? Супер. Нарешті 1 бал отримує наша любимая команда, яка знаходиться зліва. Давайте підтримаємо наших рейдерів, тому що їм вельми тяжко. Тут вельми спокійно і вони нервують. Ну що ж, давайте. Наступне слово. Это насельництво державы. Насельництво державы. 3-1 веде эта команда. Ну что ж, нечто не то. Напевно, треба нечто вам съесть. Борис, что тебе принести? Скажи, что ты готовый зараз? Мне салат остался. Салат. Ну что ж, Борису треба салат. Наступное слово. Наступное слово подрихтуйте, будь ласка, зараз. Свої м'ячі, голови, і це збудування для побудови ці ремонту кораблів. Знову 4-1. Що відбувається? Эта команда не поїла салата. Подарунок Наталья Бачища, наша шляхетная девчина з нашего шановного города Минска, хочет подсказать этой команде, тому что они нечто не справляются. Давайте спитаем у Натальи, что я подсказала, но нам не хочет. Ну что ж, давайте привітаємо наших рицарів. И наступное слово, это послідовність символів, яка дає доступ до гості. Послідовність символів, яка дає доступ до гості. Послідовність символів, вона вже стоїть, а ви ще... Нечто не так. Я думаю, что эти две команды повинны поменяться местами. Давайте поменяемся воротами, собры. А мы подтримаем наших рыцарей, потому что им вельми не идет. Давайте поменяемся местами. Можно заколдованное место, или что? Какие у нас таблицы? 5-1 сдается, да? Тигр. Итак, наступное слово. Увага, максимум уваги. С кем мы сегодня працуем? С вами. Військово-адміністраційна організація у татаро-монголів і набуває золотой.
Ось яны, правда, в нашем слове класса помылочка, но ніякой расейщины тут не было, но яны все равно справились. Это был вельми складанный конкурс, да. Наступное слово. Подъемный механизм, увага, сябры, подъемный механизм, який мусить поднять вам настрой со стрелой подъемный механизм. Арка, жран, кран, крамо, ну знову тут. Так, мабуть, справді, гэты курс был заколдований. Что у нас там? Який лік? 5-3. У вас 2 очка отстаете. Итак, давайте подтримаем наших рыцаров. А для вас наступное слово. Наступное слово – это подлога уморы. Откройка, да? Ганебель Бенши? Ну что ж, мы не можем субрать молотых вести. Это значит 5-4. Выдатно. Ну давайте ще криху поднапружим наши головы, потому что наступные конкурсы уже будут такие больше складанные. Такая вот речь, не ведаете, все ходят на рыбалку, але есть такая донная вуда, которая его ловит рыбу. Что это за слово? Донная вуда. Мне здається, что одна з команд не ведает, что это такое, потому что на рыбалку рыцари не ходили, это точно. Так, это громко, 82. Так, який там лік у нас? 6-4. Жах. Это жахливо. Ладно, давайте, а тут есть волосатые люди, не? Все подстриженные. Наступное слово это, подумайте хорошенько, музыка волосатых. И кто ж был первый? Ну тут мне страдали, фото-финиш. Что было, Игорь? Я бачу, что ты не волосатый, ты не разбираешься. Гадно, скажи, кто был первый? Ничья. Який там лік? 6-4? 6-4. Ну что ж, еще есть несколько слов. Если вы готовы все, наступное слово это урочистый верш, присвяченный комусти ті чамусти. Урочистый верш. Кто был первый? Это команда. Лік? 6-5. Ну, складано. Коли зараз апошнє слово я не виграю, то нам придется нечто робить. Ну и что ж, давайте. Голодный ворог рыцаря. Кто? Скажи. Яны? 6-6, да? Нам треба порадиться с молодыми. Что это тут не так? Лидия Михайловна не приехала. Мы не можем подлечить. Зараз буде супер игра, потому что у нас приймається 6-6. Я шукаю слово, якое може з ваших коліців завершити. Это, конечно. Это было? Вибачаємося за заміночку. Можемо музику погромче зробити. Поколь рицар Борис думає, якого слова загадати. Вы смотрите внимательно. А его складется? Складется. Нет, не складется. Ну, теперь уже смотрю, у вас вариантов мало. Все. У меня был свой, но он остается. Да, вот это супер слово, которое не кожен, напевно, ведає, але зараз це вельми популярно. Давайте підтримаємо наших рицарів, тому що зараз вирішається і хто буде далі, а хто остається. Це така річ, яку зараз вельми часто приміняють журналісти, такі як я. Але це не зв'язано. Нет. Это не бритское слово, это такие маленький летательный аппарат. Молодец. Ну, что ж, 8 молодых. Большое
наших тех рыцарів, которые все ж таки не змогли снять свои шлемы и неправильно працевать с головой, отрывливая суцяшальные призы, калі ласка, специальные белорусские цукерки ручной працы, как ваши головы працевали. Калі ласка, вітаем проигравшую команду, зараз Юрасю так само дамо. А мы привитаем их, они садаются на наше место и идем далее. Нет, вы застыдитесь. Как кто выиграл, застается, кто проиграл. Засталась у нас только команда первого моста. Где воплески? Где ваши воплески? Я не чую. Где наша музыка? Я не чую. Для наступного номера нам придется принести сюда стол. Павел Викентьевич, который сегодня не отрывается камерой, нам допоможет. Это будет вельми складанный конкурс. Алена и Перш, я хотел спитать у вас, шановні рицари, чи ведаєте ви, як називається рицарський строй, якими вони ходили у походи, там некий рицарський строй, мається на увазі, там, шерх, якби, конкретно всем не полюється. Яким вони, як вони вистроювалися, коли йшли кудись там, на поход, или там, клин йос. Может быть, кто-то подскажет, как назывался еще вот рыцарский строй, такие свинья. Так, заправды кажут, что тевтонские рыцари ходили на весельный пир всей свиньей. Так что мы зараз будем тестовать наших рыцаров наступных. Я, коли ласка, попрошу погромче поставить музыку, конечно, и чувак за ним, и будет вельми складанная гульня. Вельми складанная гульня. Коли ласка, шановні рицари, подрихтуйте, ви кожен з вас відкриває талерку. Коли ласка, розберите. Можно их поставить на зубы. Можно поставить по ходу и так далее. И так само кожен з вас отримливає паса правному медведю. Наступний наступний конкурс вельми зв'язаний з їжею, тому що заправний рицар повинен добре їсти. Ці так, ці ні, скажіть. Ці так, ці ні. Я, до речі, коли хто не ведає, рицарів давнину, тоді ж, якби зубних лікарів не було, ніхто імпланти не вставляв. Не будем казать, конечно, про нашего женика, але не все рыцари имели все зубы у наявности. Я вот зараз мы протестируем, ці маються зубы у наших рыцарів, Ярослав себе нечто неупевнено відчуває. Покажите, коли ласка, нам ваши зубы, ті не подрихтовані, ті не всі есть, выдали. Значит, ваша задача зараз отчинить. Парни, как объем лежал у вас на тарелке, мы включим, да, просто отчинить, зараз ніякий раз поборність понимаю, а можно погромче зробити музику, щоб всем было веселее и людей там что-то сделать. Просто покласти этого медведя. Это можно просто поставьте, когда нас коленки насупроть себе, вам они будут зараз потребны. Ну что ж, нам снова потребны судьи. Давайте кто-нибудь, Игорь, приходит сюда, поглядишь, как все это будет отбываться, и скажешь, кто же будет первым, а кто будет опошим. Як вы зрозумели, собравшим рыцарям перед наступными боями, которые будут на мечах, треба будет зараз подсилковаться. Сенс конкурса у тем, как тримать руки за спинами треба будет. Ну, эти не важно где, они не докранаться до тарелки, не докранаться. Да, нет, парни все находятся в лежачем стане, медведь уже помер. Живых медведей никто не есть, я приду, как не перешкоджать вам глядеть. Сенс таки, зараз по моей команде гэтые рыцари без рук повинны съесть собравного медведя. Давайте их подтримаем воплесками. Нет, мы еще не починаем. Воплески, овации. И они уже проголодались, зробим музыку погромче, какой они были так в тонусе находились. Итак, на лик, давайте, на лик, 0. 3, 2, 1, 0. Кто будет первый, Игорь? Треба минуте, бо поки що два рицари жують, не зрозуміло, хто прикладне, той поднимає руки, так? Давайте, хто это буде? Борис Грачевский нечто згубив коленці, Арсен Мошев, хтось прикладне, медведя перший. Хто буде, підтримайте свого рицара, Ярослав заїмає. І так, напруження.
3. 4. 4. 4. Борис Горбачевський 5. Ярослав, як заправне, затоптані, нічого. Дякую нашим. Ярослав хоче нещо сказати. Йому вельми сподобалося, він хоче попросити ще медведя. Мені мама вчила. Я своїх дітей вчу. Ну що ви? Овации нашему Ярославу и Борису Горбачевскому. Яны от нас, конечно же, тримають ще неких подарунків, аби їм добре жилося і завжди було чим поцілкуватися. Коли ласка, дякую вам, привітаємо їх так само овацію. А эта четверка рицарів застається вже. Зачекайте, ви не уходьте. Нам же ж як рицарям потрібно медальки роздати за те, що ви перемогли в першому конкурсі. Вам всім, хлопці. Так. Так, і хто тільки що переміг в цьому конкурсі? І ще одна монетка, будь ласка. Дякую, велике. Ну что ж, я попрошу наших шановних рицарів прибрать это листалище отсюль, потому что зараз воно не потрібно. Приберите, будь ласка, стол, коли у рицарів ще зосталися сили. Стол можна туди поставити, шановні рицарі. Ну что ж, все, скажите, будь ласка, все зубы застались на месте, все добре, потому что кажуть, что шепелявые рыцари всякли шпиляча. Всякли що? Щекли шпиляша мешом. Так. Да, где наши переможцы? Выходите сюда. Я ныне, что пьют там. Вирішили відсвяткувати з вами перемогу. Я ще один був переможцем, а я кудись з них. Это Арсен Муж. Коляска. Ну что ж, зараз у нас відбудуться полуфінали. Жорсткі кровопролитні бої. Не ведаю, як вас поділити. Давайте ще раз поділимося на один, другий. Третій, четвертий, п'ятий. Перший, другий. Перший, другий. Зараз нас чекає вельми серйозна боротьба на соправлених м'ячах. Давайте перші номери одійдуть сюди, а другі номери одійдуть туди. Давайте поделимся. Итак, ну, тебе все просто. Не боишься? Нет. А ты не боишься, Арсен? Нет. Как ты думаешь, они боятся? Больше боятся руки робить. Руки робят. Зрозуміло. Арсен, давай с тебя начнем. Обранай, пожалуйста, мантию. Твой рыцар, твоя команда тобі допоможе. Зараз ми порозмовляємо з нашими шановними українськими братами. Ось вам так само зброя. Ну, это почнем с Арсена. Сабры, вы не боитесь? Украинцы не боятся вогля ніколи? А коли замуж выходит жениться, як вам знову? Радуюсь. Понятно. Кто из вас будет первым? Йон, добре, мы с ним разом живем, я у него живу, тому Йон, коли что мне это мешом ночью отпомнит. Все вы готовы? Не готовы? Чекай. Значить, ну наступний конкурс вельми простий. Зараз будуть відбуватися полуфінальні поєдинки. І ми бачимо, хто ж вийде у фінал. Задача вельми проста. Ну, ми дадим, напевно, одну хвилину, буде звучати музика, а ваша задача вельми проста. Надавать своему супернику вот этой палкой, которая выглядит как меч по голове. Где нашивка? И он будет сочить за споборництвом, як за правду військових? Ні. Ну, нам треба буде визначити переможців. Заходьтеся на центр, коляска музику громчейна, ми підтримаємо наших рицарів воплесками і так далі. Арсен нечто згубився, і він, мабуть, потанцював ще нечто в кишені. Виходьте, коляска, на центр, як ми вас всіх бачили. Вам дається ровно 1 хвилина, ми зараз з ігром запам'ятаємо. І перший рицарський бой поміж білорусом і українцем. Напевно, ніколи такого не було і, сподіваюся, ніколи більше не буде. А брать сьогоднішнього весілля. Поїхали! Так, Арсен, бачно, відовочно отримує по голові. Что же отбывается?
стене. Украинский рыцарь сковался. Ближе. Ваша задача смыкаться. Ну что ж, осталось 15 секунд. Кто ж выйдет переможцем с этого нашего поединка? Мне здається, что вы почали знищать уже мирное насельництво. Стоп! Добре, давайте привітаємо наших продюсерів. Зараз наші судді винесуть вердикт. Я боюся, що ігор буде на українському боку, але як він відбудеться, невідомо. Можете вже розпродатися. Перемога за працівником з Білорусі. За працівником з Білорусі. Арсен, ти застаєш в Україні. Дякую велике, Олександр. Я приеду сьогодні до тебе ночевать. Вибачай, це не я, це він сказав. Так, Арсен так само розпродається, дає своєму одногрупнику мантию, плащ і зараз буде. Вот. Но мы вас еще выключим. Вы с нами сейчас подрядитесь. Ну что ж, то же самое. Сбросить. Рыцари, вы готовы, скажите? Вы рыцари витаются могли перед поединком. Все так, нет, просто. Пришли, порубили один, другой разбежались. Витаются. Ну что ж, музыку громчей, судьи бачать. Поехали! Подтримаем наших рыцарей, потому что им зараз 70 секунд в этих 7000 накидках. 10 секунд досталось, кто ж выйдет переможцем? Игорь не может так это спокойно сидеть, потому что браты украинцы зараз могут разорвать один одного яснейший. Ну что ж, стоп, гульня! Так, кто из вас один сдвинет мантию, а кто нет? Ви боїтеся этого моменту, і зараз наш шановний суддя не ведет. Зараз треба прийняти вельми серйозне рішення. Ну що ж. Віддаю свої симпатії Олександру. Вы да, значит, кто из нас проиграл? Вы проиграли. Арсен и Александр, выходите до нас. Вы нам зараз будете смотреть. Значит, ты отдаешь свой плащ, нет, ты застаешься рыцарем, а ты отдаешь свой плащ Арсену. Потому что вы наш силач, да. И Александр так само выходит. И он уже успел расслабиться, но, разумеешь, я первый раз у тебя, я повинен покинуть такое уражение, да, чтобы на все же все. А где наш синий рыцарь? Выходит, синий рыцарь. Синий рыцарь, как раз куди ви сошли. Это просто некое бегство с поля боя. Значить, зараз задача вельми проста, але розумієте, справжні рицарі, вони ведаєте, колькі звичайно рицар брав з собою конів на некую битву, на некое змагання. Кто-нибудь може мені сказати, скільки у рицара було конів? Есть варіанти? 20, 30, конь, лошадей. 2, не, 1. Ну, текст, когда коня завалили и все, иди домой. Решайте ее с вариантом. 10. Ну, это такие, видите, соправные рыцари. 4. Ну вот, стороны Татьяна подсказывает, от 3 до 5 коней, звичайно, было у рыцаря, потому что собрать рыцаря для шляхты, это было вельми складное занятие. Вельми дорогие доспехи, вельми дорогие кони и так далее, и тому не все могли выставить своих рыцарей на войне. Так, ну что ж, да. Кто из вас с кем бился, скажите? Вам зараз, я можу вас помірити. Станьте побач, хто там з ким бився. Зараз буде справжнє конне змагання, як ви вже зрозуміли. Задача та ж сама. Наши судьи, я не веду, Хана вот уже сбегла с поля боя, потому что она не может спокойно на это глядеть. Не может. Ну что ж, залазьте на кони, так и быть. Будем на это глядеть. Ярослав, ты рад, что ты не вышел в финал, скажи?
Ярослав Карлович, что любит кавалеров. Ну что ж, один готов, другие не может залезть. И что за справа? Команда. Рыцарь боится на коня залезть? Мне здається, що у нас некая дисквалификация. Давайте подтримаем нашего Арсена, потому что он мусит залезть на коня. Нет, это зробить Арсен. Подтримаем его, давайте. Арсен, белорусское рыцарство, оно потребует твоей ахвяры. Ну ви зрешті конь з рицарем, конь з рицарем може помінятися зрешті, ну. Конь з рицарем готовий помінятися. Так, ну что ж, залічуємо технічну поразу, а у нас есть ще один конь, который готов выступить, да? Чи ні? Да. Можем запросить, заходите. Сзади меня, Калинас. Выходите. Сразу два коня. Итак, так что, тут у нас рыцарь не хотел на коня лезть, и конь не хотел на рыцаря лезть. Значит, Арсен, покидая поле боя, да? Какая-то некая здрада, белорусская рыцарь. Все залазишь на нижнего коня. Ясно. Ну ладно, тогда выбирайте, кто из вас конь, а кто рыцарь, а мы подтримаем их. Ясно. Ну что ж, оплески нашему Арсену, и он все-таки дошел до финала, але не только было сидеть у седле, не каждый рыцарь может. Ну что ж, рыцари готовы, судьи, готовы судьи. Поехали! Так, стоп. Осечка. Мне кажется, один рыцарь сгубил меч, другой сгубил голову. Так далее протягиваться не может. Итак, протягиваем. Наперед, далее, поехали. А музыку можно. Привітаємо оплесками наших коней и рыцарей. Итак, рыцари и конь, вы готовы? Вы живы в огне? Бажано одному коню кепську. Им уже добре без нас, но мы не ведаем, кто перемог. Вам цікаво, кто перемог в этой битве? Як вы думаете? Не цікаво? Вам уже добре. Игорь, скажи, кто ж там отримался переможцем, а кто нет? Ну, я не вірю. Як ти говориш? Ти не сочив за этой боротьбой? Ні, не бачив. Ти докладно не бачив? Не бачив. Может быть, все-таки ты бачив нечто такое? Ладно, ну что же, рыцари, вы чули, что борьба была такая жесткая, что наши судьи не смогли зрозуміти, кто з вас переможе. Шановні сябри, давайте підтримаємо наших рицарів, тому що їм напереді чекає ще один бой. Ми не зрозуміли, хто з переможців такої житті. Можна помінятися. Коні, рицари, люди, міняємося місцями, коли є ожидання. Фінальна хуйня, меч поламати. Так, а у мене ж був некий запасний меч, куди він дівся, я не зрозумів. Хто-нибудь бачив мой меч? Ніхто його вже знес. Так. Ну что ж, залазьте на коней, так и быть, можно не на шею сюда, а на спину, то есть так приобнять, як переносите. Будем змагатися, хто поламав. Хто поламав? Гэта буде недовго, але ваша задача зробити так, щоб Ігор зрозумів, хто переможцем. Як хочете, як вам зручніше, як простіше. Так, ви глядите на Ігора, тому що він вирішає ваш шльос. Поехали! Бой! Самое главное не свалиться с коня. На тебе!
Так, мені здається, що нам з оператором зараз достанеться. Давай! Залишилося 20 секунд протриматися в седлах. Ви зможете це зробити. Хтось б'є коня, хтось рибу. 10 секунд. Давайте підтримаємо нашу рицаря у фіналі. Що відбувається? Коні, люди. Все змішалося. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, славьте, спокойно. Дякую нашим рицарям. И что ж, мы почуем зараз отыграть. Вы его не забьете, коли раптом что? Саша і... Даня. Саша и Даня чего? Значит, у нас такая ситуация, что та команда, яка проиграла, отрывливая призы. Коляска. Кто у нас проиграл? Вы проиграли. Вы проиграли. Значит, вы отнимали ход для коня и рыцаря. А где наша команда? Игорь. Она куда-то сбегалась, ушла, сдарилась. Я просто хотел попросить наших рыцаров, чтобы они сказали пожелания молодым, потому что не каждый рыцарь сможет это сделать. Ну что ж, Ганна куда-то зашла, тому вам придется сказать пожелания к этому человеку, який вирішив ваш льос. Ми зараз покличемо Ганну. Господарня Ганна Калюжна, вас чекают два шляхетных рыцаря, которые ледь только что головы не сгубили на этом равном поле. Я не выиграю. Ну что ж, Сябры, вы можете робить с молодыми все, что хотите. У вас вам микрофон. Друзі мої, я і моя дружина Яночка чекаємо на вас кожен раз, коли вам потрібна якась допомога. Ви чекаєте нас, коли нам потрібна допомога. Ох, я дуже багато боровся і бився з своїми сябрами, щоб тут бути і сказати вам побажання. Щастя, здоров'я, це вам вже побажали. Діточок грошей побажали. Мудрості побажали. Ну, нехай просто любов ваша кожен раз примножується. Кожен раз, коли ти, Ігор, відкриваєш очі вранці, дивишся на свою дружину, кохаєш її ще більше, ще дужче. Амінь. Даня. Всім доброго вечора. Хочу всіх привітати з цим чудовим святом. І я хочу привітати наших Ігоря та Ганну з цим чудовим весіллям, котрі у вас вже перший раз. Я сподіваюся, що це перший і останній. Я хочу вам побажати вже всього самого найкращого, вам вже бажали, але я хочу побажати вам найголовнішого. Це те, щоб ви залишалися такими, якими ви є зараз. Тому що ті, які ви є зараз, люди, це дуже гарні і добрі люди. Ой, ви чувствуєте? Горько, да? Горько! Горько! Горько, друзья! Горько! Счастья, здоровья, успеха в личной жизни. Спасибо. Привітаємо наших молодих і наших рицарів. Дякую вам. Дякую велике.